водій швидкої допомоги збив дитину. В Миколаєві розпочався шаховий фестиваль. Доброго ранку, в ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Миколаєві автомобіль приватної швидкої допомоги на пішохідному переході зачепив 9-річну дівчинку. Водій з місця дорожньої транспортної пригоди намагався втекти. Ми переходили дорогу і ми навіть не бачили, як... Ми переходили дорогу і навіть не бачили, як ця швидка тут з'явилася. Ми переходили, а він навіть нам не посигналив. І Олена нас потягнула. Але мене вона не встигла потягнути. І він мені на ногу наїхав. Дар'я Михарчук говорить, через дорогу їх із сестричкою переводила тітка на зелений сигнал світлофору. Він наїхав на нас. Вообще не знаю. Він наїхав на нас. Взагалі не знаю, звідки він з'явився, не бачила. Без звукових, без світлових ефектів я не помітила взагалі. На зелене світло, так, звичайно, є два свідки. Проходили на зелене світло. Я взагалі здивувалася, якби швидка допомога, так і він не зупинився. І взагалі ніяк, просто поїхав і все. Водій швидкої допомоги, яка належить приватному медичному центру «Медпрестиж», Вадим Копитюк говорить, після того, як побачив, що за ним їде поліцейська машина, зупинився та зрозумів, зачепив пішохода. Я не помітив просто сигнал світлофору, мене сонцем засліпило, я не помітив. Я повністю визнаю свою помилку, я ж не заперечую нічого. Якби я згоден повністю відшкодувати людям все, що там, як там. Я не відчув ні удару, нічого не було, якби ось. А потім, коли вже мене наздогнали, я ж сказав, що заради Бога поїхали назад, без проблем. Екіпаж поліції спеціального призначення проїжджав повз місце ДТП. Олег Джусенко говорить, звернули увагу на скупчення людей. Ми на вулиці Космонавтів ми зупинили транспорт швидкої медичної допомоги приватної фірми, який подальшому свідки вказали, що це дійсно той транспорт, який саме здійснив наїзд на дівчинку. Знервовано поводив себе і при відповіді на наше питання, чи проїжджав він по Херсонському шосе по вулиці, він відповів, що я нікого не збивав. Буде встановлено, які саме тілесні ушкодження отримала дитина. Якщо це буде легке тілесне ушкодження, то справу буде передано до управління патрульної поліції Миколаївської області, де буде розглядатися ця справа, де направлятися документи до суду. Головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін каже, дитину обстежили, діагностували ранки та сад на ніг. Дитині провели первинну обробку всіх ранок, які в неї були. Зробили всю невідкладну допомогу, яку потребувала. І дитину відпустили під нагляд свого сімейного лікаря та хірурга. За скоєння дорожньо-транспортної пригоди, згідно зі статтею 124 Кодексу про адмінправопорушення, винний карається штрафом у розмірі 340 гривень. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві розпочався всеукраїнський шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest 2019. Понад 150 учасників з різних міст змагатимуться у 6 турнірах. 12-річний Павло Геймур приїхав з Мелітополя. Свій перший матч на турнірі під назвою «Шахові надії України» у віковій категорії до 12 років він виграв. Говорить, налаштований на загальну перемогу. Та попереду матчі з сильними опонентами, тому, аби боротися за найвищі місця, не можна втрачати очки. Лідери тут дуже сильні і вони будуть набирати майже всі очки. Ну, може, якусь нічу зроблять, але це ж між ними, якщо будуть грати. Павло Геймро розповідає, став шахістом завдяки своєму дідові, який також любив цю гру. Найкращими гравцями у історії вважає четвертого чемпіона світу росіянина Олександра Алехіна, а також діючого лідера планетарного рейтингу норвежця Магнуса Карлсена. Він як людина, він можна бути як і він. Він теж людина, він теж помилки робить, але в нього є риса характеру така, що не здаватися до кінця, боротися. До Миколаєва Павло Геймур приїхав разом з мамою. Жанна Геймур говорить, син навчається у школі в другу зміну, щоб мати більше часу на шахи. Результат є. Павло Геймур – чемпіон Запорізької області у різних вікових категоріях. І до звання кандидата в майстри спорту йому не вистачає 100 очок. Це його вибір і він дуже обожнює цю гру. Крім шахів він нічим не займається,
багато часів він присвячує гри в шахи, тобто навіть на канікулах, який час є, він з 9 ранку і до 16 він займається шахами на шахових сайтах і розбирає різні дебюти. 10-річна Анастасія Лазаренко, шахістка з Миколаєва, займається 2 роки. Свою партію у бліц програла. Говорить, проти хлопців грати складніше. Вони сильніше грають, можуть зробити якусь ситуацію, з якої майже неможливо вибратися. Мені подобаються шахи, тому що там можна краще виявити свій характер гри та можна представити себе в іншій особі, яка грає. У вигляді фестивалю змагання проводять втретє. Ідея створення великого дитячого турніру всеукраїнського масштабу виникла 20 років тому. Ця ідея народилася ще за Миколи Васильовича Шелеста, коли наш організатор і натхненник, як кажуть, шахового руху на Миколаївщині, це він придумав цей турнір «Шахові надії України». Так він називається. І ми його весь час розширяли, якось покращували, можливо, десь невдало був колись досвід. Такий зараз формат. Вже третій рік проходить у такому форматі, коли грають і дорослі, і діти. Щоб діти могли подивитися, як грають гросмейстери, майстри. Це доволі таке цікаве видовище, тому що не щодня доводиться грати з гросмейстерами. А тут вони будуть присутні, і майстри, і гросмейстери, тому дітям буде дуже цікаво. У рамках фестивалю відбудеться 6 турнірів, 5 з них – дитячі. Шахові надії України у 2 вікових категоріях, інгульські мости, а також змагання у рапіді та бліці. Дорослі змагатимуться на меморіалі імені Олександра Волчка, гратимуть у класичні шахи. Призовий фонд фестивалю – 50 тисяч гривень. Церемонія закриття має відбутися 25 червня о 14 годині. Володимир Степанов, Сергій Куроп'ятник. Новини на UA Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на UA Миколаїв завершено. Зустрінусь по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!